Вечір добрий, понеділок 9 червня, і ми готові розповісти про події дня. Сьогодні у випуску. Вінничанам не сподобались нові зупинки. Долар поповз вниз. На зміну старим зупинкам прийдуть нові, скляні та прозорі. Станеться це протягом року, принаймні так кажуть в департаменті благоустрою. Кілька осучасених посадочних павільйонів вже встановили у місті, вінничани назвали їх непрактичними. У департаменті благоустрою мають підставу вважати навпаки. Думки збирала Тетяна Орлова. Два десятки по-новому облаштованих зупинок з'являться у Вінниці вже до кінця року. Встановлять їх на місці зруйнованих або ж там, де їх взагалі не було. Вінничани вже можуть скористатись новим посадочним павільйоном, що по вулиці Данила Нечая. І люди постійно звертаються, бо немає можливості, якщо йде дощ чи непогода, чекати транспорт. Це вулиці Маяковського, вулиця Данила Нечая, вулиця Привокзальна, вулиця Фрунзе та інші. Посадочні павільйони виготовляють два вінницьких підприємства. Нові зупинки скляні та прозорі, схожі на ті, що в центральній частині міста. У департаменті благоустрою кажуть, вони захищають від сонця і дощу. Городяни ж мають свою думку. Бо тільки в нашій країні від сонця зупинки прозорі, від дощу вони з проміжками. І для того, щоб людині було взимку приємніше, роблять стільці металевими. Якщо раніше були залізні, вони портили вид самого міста, а зараз навпаки стали більш модернізовані і європейські. З одної сторони не подобні, вони так красиві, а з іншої сторони не подобаються, бо стекляні. Лучше, щоб вони були металеві, щоб їх, бо бувають вечорами їх розбивають, то моє мнення, що було б воно краще металеве. У департаменті благоустрою кажуть, від металевих конструкцій відмовились на відріз. Пояснюють, за прозорі стінки павільйонів люди соромляться викидати сміття. Бо ж видно все, як на долоні. Щоправда, чисті зупинки вийшли не надто практичні. Багато випадків вони зроблені із стекла, і, допустим, багато є випадків, що ці стекла б'ють. Виходить, нам приходиться їх замовляти ці стекла в білі церкві, привозити. Виготовлення однієї зупинки міському бюджету обходиться у 20 тисяч гривень. Тому перш ніж псувати майно, наголошують у департаменті благоустрою, варто пам'ятати, ремонт оплачуватимуть платники податків, тобто вінничани із власних кишень. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Вниз повільно, але впевнено. На міжбанку дешевший долар, втрачає кілька копійок на день. Банкіри переконуються, нині пропозиція зеленого перевищує попит на нього. Експерти стабілізацію гривні пояснюють очікуванням інавгурації президента. Разом з тим, фахівці не радять очікувати на різке здешевлення долара. Очікують, що за кілька днів після посвяти Петра Порошенка курс повернеться до попередніх показників. Продовжуючи тему, українці масово забирають депозити з банків. Вже забрали майже п'яту частину. Найбільше, а саме на 22 мільярди гривень, скоротився депозитний портфель кримських філій комерційних банків. Причому однаково втрачають свою популярність як гривневі, так і доларові депозити. І це ще не все. Далі у випуску про таке. Бажаєш міністерське авто – гайда на аукціон. Влітку до школи на відпочинок – майже 2 мільйони гривень вторгували за урядові машини на аукціони. Продали 8 автомобілів 73 встановлених на торги. Найбільше виручили від продажу лімузина ЗІЛ-114 71-го року випуску. Його продали майже за мільйон гривень при початковій ціні менші на третину. Виручка від продажу піде у держказну. Автівки, які не продали, будуть виставлені на повторний аукціон. Торги триватимуть, допоки всі машини не розкуплять. Попередньо за міністерські авто планують виручити близько 20 мільйонів гривень. Бережи шлунок з молоду і проживеш довше. До цього закликають гастроентерологи і наголошують, українці все більше зловживають фастфудами, газованими напоями та шкідливими снеками. І так хвороби травної системи молодшають. Як не принести свій шлунок у жертву сучасному ритму життя, знає Тетяна Орлова. Ларисі Кравченко хвороби шлунку дошкуляють вже більше 10 років. Впевнена, у всьому винна екологія та щоденні стреси. Весною та восени недуги загострюються, тож у лікарів вона двічі на рік. Пенсіонерка скаржиться, здоров'я коштує дорого. Це я пролікувалася неділю. У мене практично пішло дуже багато грошей, навіть не хочу говорити скільки. Але щоб я за неділю я розраховувала, буду краще, але не набагато краще. Ну,
ну, не такою, яку мене привезли сюди. Хвороби органів травлення – ознака сучасності, кажуть лікарі. Фастфуд, солодкі газовані напої, гостра та смажена їжа, солодощі – з цього сьогодні складається раціон значної кількості українців. Для організму жодної користі, а в парі зі шкідливими звичками – причина недуг. Якщо ми не отримуємо тої квоти білків, жирів, вуглеводів, вітамінів, мікроелементів, а заміщується там іншими продуктами, допустимо, трансжирами, модифікованими вуглеводами, легкозасвоєно, це призводить до порушення органів травлення. Медики змушені констатувати, хвороби органів травлення молодшають. Все частіше на прийом до гастроентерологів приходять студенти, а то й школярі. Звертає на себе увагу те, що в останній час є дуже багато людей молодого віку, які при надмірному вживанні алкогольних напоїв, жирної смаженої їжі мають напади гострого панкреатиту, який може далі переходити в хронічний, це в кращому випадку, а може навіть і закінчуватись тим, що розвиватися цукровий діабет після перенесеного гострого панкреатиту. Зберегти здоров'я допомагає доволі простий рецепт. На переконання ескулапів, правильний режим харчування і своєчасна консультація спеціаліста в рази зменшують перспективу мати хронічне захворювання. Людина повинна генетично налаштована так, що вона має вживати їжу 4-5 разів на день. Якщо людина не харчується цілий день і приходить вечором і вживає надмірну кількість їжі, це вже може призводити до моторики, порушення моторики органів травлення в подальшому до розвитку хвороби. За статистикою медиків, найчастіше система травлення дає збій у жінок непрацездатного віку. Тільки за минулий рік у них з'явилося більше 6 000 нових пацієнтів. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Ігрові та пізнавальні програми, а також майстер-класи та екскурсії – це порядок денний у вінницьких пришкільних таборах. Вони вже розпочали свою роботу на базі більш як 20 навчальних закладів. Там цього літа мають відпочити майже 4,5 тисячі школярів. Наразі місцева влада ламає голову, де оздоровити 200 дітей, позбавлених батьківського піклування, які раніше їздили до Криму. Оксана Святенко знає більше. На дворі канікули, а у третій школі так само гамірно. Це стартувала табірна зміна. У яскравих краватках, які символізують загін, капітошки завзято вивчають табірну пісню. Хоча і кабінети, і вчителі ті самі, та різницю між відпочинком та навчальними буднями діти помітили одразу. Це не школа, це ігровий дом. Тут всі бігають, граються. Навіть на цьому, коли ми вчимо пісні, дозволяють гратися на телефонах, щось малювати. Ми гуляємо, ми там не сидимо, як на уроках, не пишемо щось там, не робимо, як нам задають домашні завдання, а ми веселимося кожен день. В лагері дуже весело, всі такі рухливі, а в школі тільки на перерві можна погратися. Хто грається, а хто і на канікулах мозок тренує. Нам подобається грати в шахмати, бо вони нас навчають розуму. У таборі день розписаний похвилинно. Ігри, конкурси, різноманітні майстер-класи, пізнавальні бесіди, екскурсії і навіть похід в аквапарк. Все це для малечі безкоштовно. Щоправда, є заходи, які оплачують батьки. Про це з ними домовляються заздалегідь на загальних зборах. Вони не просто згодні, вони всіма руками за, тому що досить такі величезні знижки і та сама виставка метеликів, які батькам би обійшлася в 50 гривень з дитиною, нам обійдеться вона в 10 гривень. Тому у нас запланована і виставка, відвідування виставки метеликів, і відвідування тераріуму, і боулінг, і кімната ілюзій, і дуже багато таких цікавих міроприємств, які, ми сподіваємося, залишаться в пам'яті дітей. Табори цьогоріч облаштували у 22 школах. Оздоровити там планують 4,5 тисячі молодших школярів. Це на 300 більше, ніж минулоріч. Минулому році у нас було 4200 дітей. Ми побачили, що є ще попит на 300 дітей. Ми в цьому році за ініціативою міського голови додали 300 дітей. Таким чином, виходить, 4,5 тисячі. І по завершенні зміни ми будемо мати кількість тих дітей, які хотіли б ще оздоровитись, і будемо планувати на наступний рік, щоб збільшити кількість дітей.
Наразі вирішується питання, де відпочиватимуть діти-сироти та позбавлені батьківського піклування, які щороку безкоштовно оздоровлювались у кримських таборах. Як альтернативу розглядають Карпати. Загалом на оздоровлення дітей мерія виділила 1,5 мільйона гривень. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Ось таким був перший день тижня. На цьому ставимо крапку. Дивіться нас щодня традиційно о 19:00. А естафету новин я передаю своїй колезі Ользі Сольвер. Вона працюватиме завтра у цій студії для вас. До побачення. 10 червня у Вінниці мінлива хмарність, вночі без опадів, день місцями дощ. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 12-17 градусів тепла, в день плюс 22, плюс 27.